Друзі, ось такий варіант 636 гривень. Вона йде з акумулятором, сенсорна панель керування, 3 режими освітлення, тепле, нейтральне та холодне світло. Режим читання можна вимикати, та можна таймер на 10 хвилин ставити. Працюють як від мережі, так і від акумулятора. Ось під мережу вхід, це можна заряджати телефон USB роз'єм. Гарантія 12 місяців. Кому цікаво, звертатися до нас. Продаємо також на опт, на роздріб. Відправляємо по всій території України. Зробити замовлення можна за номером телефону внизу під цим відео або у шапці профіля є наш сайт. Саме головне, на нас підписуйтесь кожен тиждень, новинки та акційні пропозиції для вас. Всім гарного дня!